Нетяною графікою Леся Поліха займається близько 3 років. Залежно від складності картини, в одній роботі може бути використано до 400 цвяхів. Тож творчий процес потребує і нелегкої фізичної праці. Її роботи є оригінальними. Жінка самостійно розробляє схеми та підбирає кольори, які краще втілюватимуть відповідну символіку. Я зрозуміла на певному етапі, що реально через стрінг-арт можна дуже-дуже багато чого втілити. Ну, крім того, що це моє захоплення от символами як мистецтвознавця, так, дивитися в давнину, як люди пояснювали, так, як вони взагалі сприймали ну, символіку. Є, як славянські символи, є і символи інших народів. Я, наприклад, дуже полюбляю йогу, давно нею займаюся, і одна із моїх робіт, от картина «Столики», я сплела шрі-янтру. Це є мандала, яка використовується в медитації. Мені дуже подобається і із Христом працювати, так, як символом от, в християнстві, з трикутником. Дуже мене захоплюють, от, наприклад, числа. Дизайнерка полюбляє в інтер'єрі меблі-трансформери, тому здебільшого її мистецькі роботи – це картини-столики, які можна і повісити на стіну, і використовувати як столик для сніданку. Дуже насправді зручна річ, тобто можна собі або снідати, або, скажімо, працювати за комп'ютером, то відповідно є ніжки в комплекті, і ці ніжки вставляються в пази. Скласти це можна насправді дуже швидко, воно не займає багато часу. І буде готовий повністю столик, який можна використовувати собі. Кожна з робіт має свою історію та значення. До прикладу, квітка життя символізує захоплення величчю сакральної геометрії. Також ця схема є символом захисту та життєвої енергії. Процес створення такої картини столика є трудомістким і займає багато часу. Кожна робота є важливою для жінки, і в кожній можна побачити її любов до цього захоплення. Буває, чесно вам признаюся, що я просто... От якщо мені щось не подобається, якщо воно мені от вже на цьому етапі не подобається, я просто розрізаю нитки, бо бувають такі візерунки, що я їх просто не можу розплести. Є таке, що я можу розплести, якщо воно мені не подобається, а є таке, що я розрізаю, і мої рідні дивуються, як ти так можеш, це ж таке... Там, ну, стільки вже праці зроблено, але я не можу перейти якийсь той бар'єр, ну, тобто вона має піти від мене вже в тому варіанті мого прийняття. А далі це вже, я розумію, що це є прийняття інших людей, які будуть дивитися, які будуть ну, створювати той настрій. Тому, власне, і це, ці роботи – це є серія естетики настрою. Бо кожен мистецький твір, він несе якесь, ну, крім того, що своє, ну, відображення людини, він несе свій настрій. Жінка розповідає, результатом її роботи наразі є вже 25 практичних картин-столиків. Допомагають у процесі створення і рідні. До прикладу, дочка знімає відео та фотографує роботи. Згодом ці кадри оприлюднюють, і насолодитись мистецькими виробами може кожний охочий. Самі мамині роботи дуже естетичні, а я люблю робити саме естетичні фото, якими можна насолоджуватись, тобто, або навіть відео. Я стараюсь робити такі відео, які ну, просто подивився і ну, насолодився. А так як мамині роботи – це ну, одна насолода, то це виходить дуже гарно. І мені це дуже подобається. Зацікавила своїм хобі студентів. На одній з дисциплін вони мали змогу опанувати ази нетяної техніки. В результаті заняття колективно сплели логотип, реклами та піарову жну, а деякими з робіт вже встигла порадувати і колег. Леся Ротлаєна надзвичайно талановита, і це якраз демонструє її роботи. Одну з них вона подарувала на день народження мені. І ця робота дуже цінна, бо це Віфлеємська зірка. І коли настають новорічно-різдвяні свята, то ну, ця робота по-особливому, так би мовити, має своє значення, сакральне значення. І коли думаєш про вічні цінності, завжди згадуєш, ось, зокрема, і цю роботу. Бо це те, що створює настрій, це те, що нас робить більш людяними, більш ну, такими, хто вірить в якусь перспективу. Переглянути та оцінити картини-столики можна на онлайн-платформі Mood Aesthetics та на сторінці Лесі Поліхи у Facebook.